Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі, і сьогодні я хочу вам розказати і показати, як я роблю ось таку укладку. Для мене це просто ідеальне рівне волосся. Я не використовую ніякі утюжки, ніякі девайси для вирівнювання. Я використовую лише фен Dyson. Якщо вам цікаво, то дивіться відео. Перед тим, як почати мити волосся, я його ретельно розчісую. Мочу волосся злегка теплою водою, а далі наношу шампунь. Використовую ось такий. Наношу лише на корені голови, а не по всій довжині, і добре промиваю. Потім роблю це ще раз. Після цього наношу кондиціонер і далі ретельно прочісую для того, щоб розподілити по всій довжині. Я, як завжди, дуже засмучуюсь, тому що кожного разу мене випадає просто велика кількість волосся. Ну, а це момент, коли я дізналася, що кондиціонер треба витримувати 5-7 хвилин. Ну і через 30 секунд я ретельно змиваю весь кондиціонер. Далі викручую оцей мишиний хвіст, який в мене залишився. І його треба покрити рушником або не знаю, що у вас там є. В мене, до речі, ось такий тюрбан для волосся. Відчуваю себе трошки індусом, але супер круто поглинає вологу. Ну що, друзі, я вже помила голову і зараз ми будемо приступати до укладки на Dyson. До речі, якщо ви не знаєте, у мене є на каналі відео про те, що обрати Dyson Styler чи Dyson Fan, тому можете перейти за посиланням, ось тут прикріплю. То я десь 10 хвилин походила в цьому тюрбані на голові для того, щоб волосся увібрало всю вологу і не було мокрим, щоб з нього не капало. Зараз я буду використовувати, у мене тут є дуже багато різних таких засобів. Найчастіше я використовую ось цей для розгладження волосся, він дуже пахучий. А також в мене ще є ось такий термозахист від Tresemme. Отже, спочатку буду намазувати ось це на волосся. Воно таке пахуче. Понюхайте. Отак просто розподіляю. Головне не переборщити, бо в мене вже були прецеденти, коли я переборщила трошечки з цим кремом. У мене волосся таке не густе. Через це буває, що я можу чи багато масла нанести, чи багато якогось крему. Потім, мене, знаєте, після висушування такі якісь наче соплі висять. Проходжуся ось цим термозахистом трошки. Я ніяк не заспокоюся від того, наскільки це гарний колір. Подивіться, просто я не знаю, хто цей колір придумав такий, але він неймовірний. Так, ну що, я сушити буду хвилин 3-4. До речі, я згадала, що я роблю там ще огляд на всі насадки від Dyson, тому заходьте обов'язково за посиланням і подивіться це відео. Дуже часто використовую таку методику для того, щоб був об'єм, то можна сушити до гори вниз головою. І прям зачісувати ось так. О, дивіться, який об'єм гарний. Ось я висушила волосся десь на 90%. Зараз будемо приступати до самої укладки. Буду використовувати ось цю насадку, єдину насадку на Dyson. Це моя улюблена насадка. Для того, щоб сушити волосся, можна використовувати ось таку насадку. Вона прям такий сильний потік повітря видає в одному направленні. А ця для більш такого ламкого волосся і більш щадяще. Поблажливіше, скажімо так, до вашого волосся. Але я не використовую жодну з цих насадок для сушіння, я сушу просто через без насадки. Кріплю насадку, беру крабик. Як буде, до речі, крабик українською мовою, щось я забула. У мене волосся не таке густе, як здавалося б, але ось так припіднімаю його на дві частини ділю і верхню частину заколюю ось цією заколкою. Буду казати заколка, бо не знаю, як буде крабик українською мовою. Розділяю ось так на дві частини. Беру мій гребінець. Це, до речі, від Tangle Teaser. Вона мені вже така підгулявша, тому що я її постійно використовую. Через те, що ця насадка, вона розгладжує волосся, але під час того, як вона розгладжує, особисто в мене, вона скручує його просто в якусь соплю. Ось просто подивіться. Що це таке? Ну, я не знаю, воно якось отак закручує. Тому я беру гребінець, прочісую і проводжу ось цією насадкою.
яке гладке і гарне волосся. Особливу увагу я приділяю кінчикам, тому що вони мене люблять закручуватися. В принципі, мабуть, як у всіх. Ось. А ось в такому стані у мене волосся, якби я просто висушила феном. Тобто воно не вкладене. Фактично воно таке трошечки, ну, ледве-ледве воно завивається, але все одно воно виглядає якось недоглянуто, якщо просто воно висохне. Тому зараз я повністю зроблю все з усією головою. Цю верхню частину я розподіляю на три пасма, ось так, навіть на два, зараз розподілю і виділю там, де мене чубчик. В принципі, все, подивіться, у мене ще й об'єм виявляється якийсь, з'явився. І в кінці, що я роблю зазвичай, це я проходжуся холодним потоком повітря по всьому волосю. Для того, щоб повністю, скажімо так, його до кінця висушити. Так, ну що, ось такий у нас результат вийшов. Таке відчуття, наче я пройшлася праскою, утюжком, вирівнювачем, стайлером. Начебто я вирівняла спеціальним девайсом для вирівнювання. У мене, до речі, є ось такі парфуми від Rituals для волосся. Я ось так. Так зазвичай нанесла на щітку і прийшлася по волосі, щоб воно прям пахтіло. Так, я знаю, що ви можете написати в коментарях, що, можливо, у мене кінчики не підстрижені. Я оце хочу це зробити. Я не можу сказати, що такий метод сушіння на Dyson не палить його. Так, звісно, палить. Я вже казала в попередніх відео, що після того, як ви користуєтеся або стайлером, або робите укладку, сушите, або феном, він виділяє якусь, не знаю, щось таке виділяє, що у мене просто все такий туман синій, наче тут від цього девайса. Але я не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. В кращому стані у мене ще не було волосся, тому що раніше сушила звичайним феном, так, більш потужнішим, але тут же все ж таки якась там процедура, механізм, який захищає волосся від перепалювання. У мене лише на кінчиках вони посічені ледве-ледве, і то тільки тому, що я вже півроку їх не відрізала. Тому ось такий результат. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося, і поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар під цим відео, не забудьте підписатися на канал. Зустрінемось у наступних відео.